Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 2 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 73 тисяч 270 осіб ліквідовано, танків 2714 бойових броньованих машин 5525, артилерійських систем 1733 одиниці, РСЗВ, 387, засобів ППО, 198, літаків 277. Гелікоптерів 258, автомобільної техніки та автоцистерн 4153, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1438 одиниць, крилатих ракет 397, спеціальної техніки 154 одиниці, дані уточнюються. Найбільших втрат противник зазнав на Авдіївському та Лиманському напрямках.